А зараз на килим запрошуємо Сільвію Мітєву, Болгарія. Доброго дня, дорогі глядачі. Ми знову повертаємося до зали Палацу спорту у Києві. Запрошуємо вас на другу частину змагань, саме розіграш медалей в індивідуальних фіналах. І зараз на килимі з'являється найяскравіша на сьогоднішній день зірка болгарської гімнастики Сільвія Мітєва. Сільвія Мітєва в попередньому фіналі у правах з м'ячем виграла срібну медаль, показавши неймовірно мелодійну, ніжну і глибоко емоційну композицію. Дуже непоганий результат у Сільвії Мітєвої був у день багатоборства, саме у вправах з булавами, але в цьому виді вона вже постає в абсолютно інакшому образі, ніж той, який ми побачили у неї у вправах з м'ячем. Ось цікавий був момент, і гімнастка ніби впіймала предмет, але тим не менше був вихід однією стопою за межі гімнастичного килима. Зрозуміло, що все це не залишиться без уваги суддів, і втрата предмету порахована не буде, але вихід за килим обов'язково. Дуже хороший поворот зі зміною форми, тобто це один поворот, так званий два в одному, коли гімнастка виконує два елементи, зв'язані в одну конструкцію. Дуже хороший був випуск. Ну і тут, бачите, вона не встигала притримати, зафіксувати булаву вже наприкінці своєї композиції. Ну, зрозуміло, що дається в знаки дуже інтенсивний темп змагань. Все ж таки Сільвія Мітєва і вчора цілий день відпрацювала, і сьогодні для неї це вже третій фінал. У гімнастиці для Сільвії це поворот в аттітюді. Зрозуміло, що розстроєна гімнастка, тому що буквально з самісінького початку композиції вона припустилася такої вагомої помилки, а це, звичайно, сильно позначається на психологічному стані, і треба мати неймовірно сталеві нерви для того, щоб опанувати себе і абсолютно не думати про це вже наступну хвилину, коли далі продовжуєш свою композицію. Ну, а тим паче, виступаючи перед такою величезною аудиторією, дійсно надзвичайно приємно, що сьогодні так багато глядачів зібралося в Київському палаці спорту, і особливо приємно було спостерігати, коли буквально з самісінького ранку, напевно, години з 11-ї, люди вже почали підтягуватися до цієї спортивної арени для того, щоб зайняти якомога краще місця. Ну, а наступною на килим виходить Дар'я Кондакова. Невисокий зовсім результат у Сільвії Мітєвої, особливо як для гімнастки такого калібру, 25,25 бала. Звичайно, були величезні збавки за технічні помилки. Ну, знову ж таки, як ми сьогодні...